Верховная Рада приняла бюджет на 2016 год. Обсуждать законопроект начали в полночь, утвердили в 4 утра. Кабинет министров предложил принять обновленный бюджет с доходами 595 миллиардов гривен и расходами почти 668 миллиардов гривен. Законопроект набрал 263 голоса. Бюджет предусматривает повышение социальных стандартов на 12,5%. Минимальная зарплата будет увеличиваться с 1378 гривен до 1550 гривен. На оборону и безопасность Украины в 2016-м планируется потратить 113 миллиардов 600 миллионов гривен. В этом году выделяли 86 миллиардов. Про те, що це не найкращий бюджет. Бюджет завжди вимагає більше ресурсу, більше грошей і більше витрат. Але ми з вами, шановні колеги, можемо тратити тільки те, що ми заробляємо. 12% додаткового зростання соціальних стандартів у наступному році. В цьому році, завдяки нашому спільному рішенню, ми додали 13% для пенсіонерів і 19% зростання соціальних стандартів для державного сектору, для вчителів, лікарів, для нашого публічного сектору. Я прошу підтримати наше спільне майбутнє і проголосувати за закон. 263 бюджет ухвалено, колеги. Ухвалено. Я думаю, що ми розчарували сьогодні всіх тих, хто хотів сценарій дестабілізації для України. Робота йшла дуже і дуже складно. І цей бюджет не був бюджетом стратегічним, він скоріше тактичний. І у нас є багато роботи, яку ми маємо з вами провести. І я у цьому переконаний, що ми зробимо все для того, щоб забезпечити стратегічний розвиток нашої держави.